Мені 13, минало, я пас ягнята за селом. Боже, як тяжко. Або тече вода з-під Явора, або на гроб долину. Ну, то щось пам'ятаю, ну, щось я вже й забула. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Навіть вже не дуже пам'ятаю, не буду брехати. Ну, звичайно, кобзер в кожній хаті вдома, я думаю, є. Ми не забуваємо таке. Зараз тим більше діти ростуть. Якщо вже ми забуваємо, то вже діти нагадують. На Польщині пшеницю жала. Стомилася не спочивати. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Тепер дитина підростає заново, проходимо шкільну програму про Шевченка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море. Грає синє море. Грає серце. Грає серце козаче, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.